контакт є нарешті. Ура. Якась рибинка, не знаю що, але відчутно, доволі відчутно йде. І веде в бік. Привіт всім, друзі! Ви на каналі Wild Fishing, мене звати Владислав, і сьогодні ми з вами приїхали перевірити, чи клює карась у травні місяці вночі. Сьогодні у нас така невеличка цікава експрес-риболовля. Зараз на годиннику у нас 8:00, я приїхав, вже розклався, все замішав, коротенько, по ділу, приїхали ловити нічного карася. Був на цій локації вдень, був на цій локації зранку, нічого не клює. Мільйон людей приходить на цю локацію ловити вдень, просто пустота. Багато мілкої риби. Я приїхав сьогодні спробувати спіймати ляща будь-якого. Все, забудьте, приїхав зловити карася або лина на цій локації. Я маю надію, що нам вдасться це зробити. Гарного перегляду, ставте вподобаєчку і поїхали. Показую вам, як виглядає прикормка. Ось така різна кольорова, з крупної фракції. Тут в нас було ось такий ось фішка карась опариш. І додав карась лин творог. І трошки додав фідер шоколад. Тобто у нас вийшов такий колір, він просто, я вважаю, що він потужний. Що на таку прикормку любий би клюнув. Дивіться, друзі, закинувся. Закормлююсь точніше. Вже 2 годівнички у нас на точці. Ловля десь буде у нас, я не знаю, метрів 30 точно. Тому викручувати доведеться довго. Але на тому місці в минулих роках я наловив класних потужних линів. Біля берегу тут зразу мелоч, тому нема сенсу. Ще робимо, там трава є, вже чіпляється, бачите? Тому може нам не дуже повезе з цим, але нічого страшного, переживемо. Ще робимо декілька закормів і вішаємо, будемо ловити сьогодні на хробака. Як сказав мені мій підписник, пробуй ловити на пучок, тому що я в принципі сам розумію, я купив спеціально цілу пачку нових хробаків, будемо пробувати на пучок, не на один. От, я чітко попадаю, якщо вам там видно, чітко попадаю до гусей. Ось так от напроти мене, бачите? І ось там качечки. Гуси я сказав. Якраз туди я луплю. У нас стоїть не дуже великий гачок, я поставив знову карповий, малюсенький такий, і спробую повісити, скільки у нас вдасться сюди повісити тих хробаків, стільки і повішу. Тут кажуть пучок, але пучок тут навряд чи влізе, мені здається. Тут 2 не поміститься. Давайте спробуємо на 2, хоча б. А там перевіримо, якщо буде діло, то поміняємо гачок і будемо ловити на більшого. Нагадую, ми приїхали за карасем або за лином. Доволі точка вже закормлена, тому починаємо ловити з цього моменту, друзі. Ідеально. Так, друзі, я тільки закинув, у нас вже є покльовки. Я прикріплю з позаминулого року, напевно, я ловив тут ленів, карасів і зроблю ось тут десь буде посилання, можете перейти і подивитися. Ми з товаришем нормально так риби наловили, але в цьому році чомусь ще не відкрився гарно по карасю. Були клювання, але в інших локаціях. Тут такий карасик, знаєте, якраз на пательню, щоб посмажити. Я то все діло відпускаю, тому що я раз в рік, напевно, смажу тих карасів і беру таких, знаєте, здорових. Це інша історія і нове відео вже буде. Поки що там, на той точці, поки що там не клює цей карась. Тому що тільки середина травня, навіть початок травня, я хочу сказати. Побачимо. Головне нам сьогодні їх побачити і перевірити, чи клюють вони вночі, чи ні. Я сьогодні взяв з собою десь ліхтарика тут. Тому що якщо ми залишимось довше, чим я очікую,
В Фінляндії, до речі, вже білі ночі почалися, тому тут мусить бути світло. Поки що до 11, до 12 годин, а потім вже темніше. Але я взяв з собою ліхтарик. Побачимо, як понадобиться він нам чи ні. Але це класна штука. Взяв з собою ще ось такі ось світлячки. Вони прям імба, якщо ви хочете. Це просто така вещь, що капець. Отак він вмикається, вішається на ваш квівертип і все, і балдеж. Не треба купувати оці неонові, знаєте, котрі ламаються, а ось він заряджається. Замовляв, до речі, на тему. Якщо треба, я скину посилання вам. Хоча це було 3 роки тому, напевно. Я вже не знайду. Але я розумію, в принципі, самі можете написати ліхтарик для риболовлі, якось так. Чи світлячок. Окей. У нас є клювання. Тому буду показувати вам, що у нас буде ловитися зараз. Перша рибинка. Цікаво, що там у нас. З чого ми відкриваємо, друзі? Відкриваємо сьогодні риболовлю з краснопірки. Дивіться, яка рибинка. Не карась, але на точку щось зайшло. Окей, гарний початок. Буквально пройшла десь годинка, так. Це добре. Добрий знак. Добрий знак. Що вам хочу сказати? Об'їдає хробака просто шалено. Так само, як і минулі риболовлі. Зараз побачимо. Якщо не буде клювати щось крупніше, ніж ця риба, то змінимо гачок і поставимо щось побільше. Але на цей клюнула краснопірочка, бачите яка? І клює дуже делікатно, дуже-дуже акуратно, так подьовбує. Ну, якщо клюне карась або лин, то ми це зразу відчуємо та й побачимо, в принципі. Дощ то йде, то не йде. Таке. Ну, зливи не буде. Це 100%. Постійно б'ю чітко в ціль. Ну що, я обрав зовсім іншу тактику. На маленький гачок у нас покльовки постійно плоскирка оця невеличка, червона пірка у нас попалась. Тому я надягнув самий величезний гачок, який у мене є. Це розмір 2. Не знаю, по якій класифікації він рахується, але він реально здоровий. Отак от він виглядає. І будемо зараз пробувати ловити на нього. Я думаю, що на це щось мусить лупанути крупне, правильно? І начепив туди аж 3 хробака. На годиннику у нас зараз 9:50. 21:24. Друзі, білі ночі, поки що не темніше. Ух ти, зразу клювака якийсь тільки що був. Щось потягнуло конкретно. Давайте, якщо зараз реалізується покльовка на цей гачок, то буде взагалі суперськи просто. Не буду перемикати поки що камеру, почекаємо. Не знаю, наскільки мені вистачить батареї, але в телефоні батарея не повністю заряджена. Якщо що, дознімаю все на GoPro, вже з ліхтарем. Якщо потемніше, звісно. Вдень сьогодні було реально холодно, десь плюс 13, напевно. А під вечір просто зараз трошки зябко, знаєте, так. Дощик пройшов, а взагалі-то не дуже холодно. Я поки що в балахоні сижу, куртка в мене з собою є. І взяв ще з собою патчі в ноги. До речі, класна штука. Можете написати в коментарях, користуєтесь такими приколами чи ні. Просто зараз покажу, як він виглядає. Мало хто знає, але такі штуки просто відкриваєш, там 2 такі штучки вставляєш собі в ноги, особливо там, де пальці, і воно дуже гріє тобі ноги, прям вистачає. Тут написано 4, але вистачає на більше. Є різні фірми, різні години. Особливо, коли я ходив на зимні риболовлі, дуже-дуже спасало. Прям дуже гріє ноги. Навіть можна не вдягати верх, а просто поставити. Правда ж кажуть, там, ноги всьому голова. Якось так. Клювання є, але дрібка риба. Там, де дрібка, туди мусить і перейти здорова. Постійно ось така вібрація на квівертипі, і дуже важко зрозуміти, чи там щось є, чи нема. Але як показує практика, якщо клює якийсь кабан, то він дасть про себе знати 100%. І
Фідер він згинає в дугу просто, тому я не тягаю туди-сюди цей фідер, а просто чекаю того самого знаку. Ну давай. Покажи себе. Є контакт, є. Нарешті. Ура! У нас якась рибинка, не знаю що, але відчутно, доволі відчутно йде. І веде в бік. Але не дуже пручається. Друзі, як ви думаєте, що за рибка? Я ще не бачив. Але зараз ми побачимо. Разом з вами. Друзі, це карасик. Перший карасик у нас. Я вас вітаю. Карасевич. Все, як і слідувало доказати. Дивіться, який гарний. Який кабанчик. Ну що, наша риболовля дає свої плоди. Друзі, привітайте, нічний карась. Ну як сказати нічний, вечірній точно. Клас. Я дуже довольний, що у нас це вийшло. А тільки скільки? Годинку я ловлю, чи може півтори вже випускаємо його, хай пливе. Клас. Як і слідувало було очікувати, що покльовка була просто капітальна. Згинає квертив просто в 3 дуги, і по цьому видно, що це карась. І якщо, я вже зрозумів, якщо він веде в сторону, то це 100% щось карпове, тому що я не знаю чому, але він коли пливе, він йде в різні боки. Особливо під берегом його заводить просто, він просто бореться. Але це не дуже був, бо він маленький. А коли я, наприклад, доставав там під 2 кг карасів, то вони прям вообще по всій водоймі вводять тебе. Я не представляю, що відбувається, коли ловиш карпа. Це, напевно, зовсім емоціональний вибух. Так, у нас знову є покльовочки. Якщо у нас клюне знову то все діло на камеру, то це буде взагалі. Де ти? Випливай. Блін, вона тільки що по берегу ходила. У нас вже накльовується потрошку такий романтик, нам підсвітили моста позаду, фонарі включають. У нас тут свій світ є, і я ще можу, думаю, зараз підключу свого скутера і буде у нас підсвітка всього берегу, але хай трошки ще потемніше. На годиннику у нас, друзі, 22:20. 10:20. Один карасик, одна краснопірка. І була мелоч, але я вам її не показую. І зараз у нас знову є клювання. Трошки мілка риба відходить. От чим більше темніше, тим менше таких інтенсивних покльовок мелочі. Це виходить, що мілка риба йде спати чи що? Друзі, поки ми чекаємо на другого карасембу, хочу вам нагадати, що в мене на сторіночці, на соціальних мережах і на Ютубі проходить розіграш, можна виграти 50 євро на ваші любі бажанки, скидаю на карту, будь-яку точку світу, без проблем. Умови дуже прості, вони всі в шапці каналу на Ютубі, тому приймайте участь і накупите собі різних приколясів. Так, ну що, друзі, на годиннику у нас 22:42. І
покльовки поки що якби себе дуже сильно не проявляють. Так само мелоч у нас бере, і другий карась до нас не виходить. Не знаю. Побуду ще з вами тут десь хвилин 30 і буду збиратися додому, тому що якщо він перестав брати, то він перестав брати. Приїдемо з вами сюди в кінці травня, коли буде повністю світло і повністю буде все видно. Тому що із-за того, що тут хмари, різко-різко потемнішало. Як ви можете там побачити, далі там трошки небо прокльовується, але не так сильно, як б хотілося б. Ну що, друзі, не фартануло нам. Я включив підсвітку свого самоката і хочу вам сказати дякую величезно, що додивилися це відео до кінця, тримали цю інтригу разом зі мною, але, на жаль, чомусь карась другий, третій до нас не прийшов. Я перепробував так само, повісив вже попапчик, силікон, хотів сказати, невеличкі пінопласти, жовтий і білий, але, на жаль, нічого не клюнуло. І кльов перестав просто от як по годинникам 22:40 перестало клювати зовсім. Навіть мілка рибка просто відсіялась, все відсіялось. Тобто будемо знати, що тут риба йде спати в такий-то період часу і щось клюнуло. Коротше, менше слів, більше діла. Дякую за перегляд, ставте вподобайку і побачимось на наступних риболовлях. Трошки пізніше, під кінець травня. Не забуваємо про розіграш і можете стати спонсором каналу, подивитися там, де ловлю здоровенних карасів. Всім на зв'язку, бувайте!